Школярів повністю забезпечать українськими підручниками до кінця року. Книжок не вистачає школам, які раніше були російськомовними. Самим лише шестикласникам потрібні 40 тисяч комплектів. Звідки нестача і коли надрукують підручники, дізнавалася Дарина Коломієць. Нам потрібні підручники з різних предметів і з 1 по 11 клас. Лариса Одаренко – голова батьківської ради у місті Краматорськ. Розповідає, у ліцеї номер 8, де навчається її син, цьогоріч підручники не видали більшості дітям. У нашому класі це один підручник на три дитини. Ну, ось мені вчора син приніс, показав математику. До цього в нього не було жодного підручника. Він таки каже: мама, дивись книжка. Наразі у нас не вистачає 32 тисячі примірників українськомовних, але ж ми працюємо над цим питанням. До нас виступила з ініціативою Батьківська рада міста Краматорська. Вони запропонували звернутися до Львівської області, щоб за допомогою, щоб вони нам надали необхідні підручники, якщо в них є такі вільні. Про те, що підручників не вистачає, батьки пишуть і у Фейсбук під постами, де обговорюють заяву мовного омбудсмена Тараса Кременя про те, що цьогоріч з російської на державну перейшло близько 200 тисяч учнів. А де підручники? Немає зарубіжної літератури, навіть української для 6-7 класів. Перейти то перейшли, а головне забули. В нас українською лише географія 9-х, 10-х, 11-х класів. Навіть 8-й клас, в якому викладають українською, підручник російський. Мовний омбудсмен каже, скарг на нестачу підручників з початком нового навчального року отримує багато. Пишуть у Фейсбук, рідше надсилають листи до офісу. У навчання, а також разом із Міністерством освіти ми будемо проводити роботи з перевірки якості викладання української мови літератури. Євген Бажанков займається модернізацією навчального процесу. Розповідає, зміни до закону про освіту щодо функціонування української мови були внесені у 2017-му, а в кінці минулого року була підготовлена постанова про зміну мови викладання. Вже в лютому місяці керівник міністерства була Ганна Новосад. Ці зміни були підготовлені в постанову, але дивним чином вони чомусь не були направлені на погодження в центральні органи виконавчої влади і не були затверджені Кабінетом міністрів. Нині, розповідає Бажанков, половину процедур, аби діти отримали підручники, вже пройдено, але каже, це дуже довгий процес. Доступ до цих підручників, хоча б в електронному вигляді, в онлайн вигляді, він з'явиться в середині листопада. А фізично підручники з'являться в кінці року, в грудні місяці. За словами Бажанкова, в першу чергу друкуватимуть книги для 6 класу, оскільки їх там бракує найбільше. Підручники української не отримали майже 40 тисяч шестикласників. Найменша нестача у молодших класах. Дарина Коломієць, Ігор Якубчик, Валерій Ратошнюк. Новини на Суспільному.